хороший. Знімаємо таймлепс. Для вас, любі підписники. Нас вже 60. Дякуємо вам, що ви з нами. Залишаєтесь. Далі цікавіше. Знімаємо класний для вас таймлепс. Всім привіт. Привіт. Сьогодні ми розкажемо вам, що подивитися в Празі за один день. Розпочнемо нашу екскурсію з Карловського Литограду. Саме так називається ця зупинка, і сюди ви можете доїхати на 22-му або на 23-му трамваї. І це задня частина Празького граду. Тут найменша кількість туристів, взагалі найменша кількість на вхід, тому ви можете прийти сюди і майже без черг вільно зайти в цей парк, а потім пройти далі в Празький град. Раніше Пражський град – це була резиденція чеських королів, а зараз це резиденція чеського президента. Біля входу з двох сторін стоїть варта, і зараз буде зміна караулу. Давайте поглянемо. Вже почалась. Серцем Пражського граду є собор Святого Віту. Зійти в нього можна всередину з однієї сторони, або піднятися нагору на башню з іншої сторони. І в камеру телефонів він не влазить, тому потрібно приїжджати і дивитися власними очима на нього. About European Union. It could be benefits, it could be like all disadvantages, whatever. What's on your mind? What is your opinion basically about the European Union? Let's a bit improvise. So. Right. Okay. We can choose. Like. If we'll be shorter, it's better sometimes. Yeah, okay. Perfect. Let's go. The benefit for European Union is the following things. So it's safe for people, it's good for people because it's combined people together and people can be together and think that there is one big family. Awesome! That's great. That's great. And one more thing, please. We are asking people to say Czech sentence and we will like kadet and it will be like all one big sentence in Czech language. Can you say what I will say? Oh yeah. Just repeat it? Yeah. Oh, right. This one is a little bit hard. Abe Bill.
мой глас. Аби бив мой глас. Yeah, that means to my voice and in the hoarseness to my voice be heard. Аби бив мой глас. Аби бив мой глас. Look at the camera. And we can go. Аби бив мой глас. Great. Awesome. Can we do even? Yeah. And one more thing, just for encouraging people to go to the elections, can you say, půjdu volit? Půjdu volit. Půjdu volit, which means I will go to elections. All right. Okay. Půjdu volit. Great. Awesome. Great. Thank you very much. Thank you. Що це тільки що було? Не знаю, я налаштовував телефона, камеру, підійшло двоє чехів, звернулися англійською, запитали, звідки ми, і чи можна вони, чи можна, щоб хтось з нас на камеру сказав свою думку про European Union. Щось тяжко мені з перекладом. Європейський Союз. Про Європейський Союз, так. Про його переваги, взагалі, на мою думку, або не переваги. От, відповідно, я сказав те, що сказав. І ще вони попросили сказати на чеській мові дві репліки. Це я піду голосувати, а друга я хотів... Мій голос за. Мій голос за. А, вони, мабуть, знімають компанію для когось. От, блін. Саша буде зіркою чеського ютуба. Якщо побачите мене, то не забудьте скинути мені ссилку. Перед Пражським радом величенька площа. Це головний вхід, і там зазвичай стоїть велика черга на вхід, коли багато туристів. А з цієї сторони дуже класний вид. А тут Starbucks. Можете взяти каву, посидіти, подивитися на червоні дахи з неймовірним видом. То що, і ми візьмемо, підемо посидимо? Підемо посидимо. З чизкейком, він там такий добрий. Ось про таку чергу я казала. А інколи вона буває десь аж до сюди, до середини площі. Після того, як ви спустилися з Пражського града, зайдіть в Вальштейнську заграду чи в Ваянові сади. Тут плавають рибки, а також ходять павліни. І загалом, якщо ви втомилися від туристів, від машин, від суматохи у місті, тут завжди спокійний дихання. Цей парк відкритий з 1 квітня по 1 жовтня, і найголовніше, він безкоштовний. А це інший парк – Ваянові сади. В квітні місяці в Ваянових садах все квітне. Особливо шикарно тут магнолії та сакура. Головний представник Ваянових садів. Біля Ваянових садів є така місцева штука для туристів. Покормити лебедів, а і також каченят, качечок з гарним видом на Карлову мост. Тільки не кормить їх, будь ласка, хлібом і булками. Не треба так. Це шкідливо, гляньте. Також не так далеко можна прийти подивитись на скульптуру пісячих мужичків. Зв'язане з пісажем походження жидовського, стоп музею пані бачите. Якщо спуститься від цих мужичків вниз, то тут такий оглядовий майданчик. Якщо піднятися від пісячих мужичків вгору, то ви зможете потрапити на найвищу вулицю в Празі. Там світлофорчики і люди завжди. Насправді це маркетинговий хід ресторану, який знаходиться внизу. Там тільки ресторан. Більше нічого немає. Також тут є стіна Джона Леннона, але насправді з Джоном Ленноном тут мало що спільного. Тому що Джон Леннон ніколи не був у Празі.